Педагог з 5-ї школи Наталія Колесник відтепер заслужений учитель України. Маючи за плечима 30-річний стаж роботи вчителя математики, вона навіть не очікувала, що отримає цей почесний статус. До сих пор не віриться, що це дійсно так. Ну, а в преддверии этого, конечно, были и грамоты, и грамота Министерства Украины, и значок «Відмінник народной освіти». Ну, то есть постепенно работа, работа, еще раз работа. Перевірка зошитів, підготовка конспектів та завдань до наступного уроку – це щоденна робота. Класи з поглибленим вивченням математики потребують додаткових зусиль. Такий предмет учням складно зрозуміти одразу, тому доводиться додатково консультувати. Ну, математика для всіх – це дуже складний предмет. Наталія Лінішна, я знаю дуже давно, вона у нас веде з 5 класу. Она мне очень нравится, потому что она очень доступно излагает материал, очень все понятно. Также у нас существует консультация, на которую мы можем прийти, она объяснит весь материал, который нам будет непонятен. Діти прагнуть знати математику хоча б для того, аби в майбутньому отримати престижну професію. Тим паче, що прагнення до знань підживлює такий талановитий педагог. Так один з випускників Наталії Колесник – Сергій Пуцилик, наразі доцент кафедри фізико-математичних наук та викладач в одному з вишів Німеччини. А випускниця 2009 року Євгенія Цюрупа під час незалежного тестування показала найвищий результат в Україні, набравши з двох предметів, зокрема із математики, по 200 балів. Є і зараз дуже багато творчих дітей, які стремляться до знань і стремляться в дальнейшем, в общем-то, отримати хорошу спеціальність, а математика дає їм можливість якраз це зробити. Надійну підтримку на роботі забезпечує колектив, а вдома – чоловік і син. Наталія Колесник завжди може покластись на свою родину та отримати підтримку не тільки морально, адже син також має педагогічну освіту та стаж роботи вчителя.